Меморіальний захід пам'яті дітей, які загинули під час російсько-української війни, відбувся в Виноградові 19 квітня. Через війну в Україні загинуло вже понад 200 дітей. Згадаємо всіх, хто став янголами у Києві, Ірпіні, Бучі, Бородянці, Харкові, Чернігові, Сумах, Краматорську, Маріуполі, Ізюмі, Херсоні, Гостомелі, Волновасі, Миколаєві, у всіх селах і містах України. Організувала культурний захід творча спільнота Виноградівщини, яка не може залишатися осторонь цієї біди, не може мовчати. Мені 8, маю рану личка, мама плаче, тато у бою. Хоронили вчора ми сестричку, найдорожчу крихітку мою. Таким чином, закарпатці прагнуть привернути увагу усього світу до злочинів, які вчиняє російська армія на території нашої країни. Адже щодня гинуть ні в чому невинні українські діти, яким би ще жити і жити. Нуль. І буде так навіки, бо я народитися не встиг. Маму вбито руським чоловіком. Лютий жах в її очах застиг. Інсталяція «Ми хочемо жити» про те, що в кожному куточку нашої країни, де зараз ведуться бої, є діти, які більше ніколи не відчують радість життя. Творча спільнота закладів культури Виноградівської громади підготувала дуже емоційний та хвилюючий виступ. Долучилися до ініціативи талановиті мешканці громади, серед яких як дорослі, так і діти. Лунала інструментальна музика та віршовані рядки, які нікого з присутніх не залишили байдужими. Мамо, мені болить і обірвалось. Таке маленьке і крихітне життя. І білі банти кров'ю наливались, а на щоках затрималась сльоза. Тишу порушив ворожий снаряд. Ракети крилаті, безжалісний град. Дивились налякано стомлені очі дитини, що бігла в підвал серед ночі. А небо ревіло, мов ранений звір. Не бійся, дитино, я поруч, повір. Проблеми та тему, що найбільше болить і турбує зараз кожного українця, працівники культури висвітлили за допомогою мистецтва. Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш чоловіка обійняти, залишилось трішки. Ще розквітне весна, ще зігріє, ще зійде зоря правди і добра, і настане пора миру, пора миру, спокою, тепла. Ми не маємо права забути кожного військового, кожну жінку, чоловіка, дитину, яких позбали найціннішого – життя. Хтось загинув на війні, а хтось навіть не народившись. Російські окупанти щодня жорстоко вбивають в Україні щонайменше 5 дітей. Злочини, які не може пробачити жодне цивілізоване суспільство.